Дах резиденції буковинських митрополитів реставрують. Роботи тривають з березня, а тому вже є можливість порівняти, як було і як стало. Надія Величко побувала на горищі резиденції і за мить розповість усі подробиці. На останньому корпусі резиденції буковинських митрополитів міняють дахівку, але вперше це робиться влітку. Інші корпуси перекривали взимку та восени, розповідає директор підрядної організації. Це було надзвичайно важко, адже погодні умови виснажували людей. Та й нині влітку є на що скаржитись. Зараз температура досить висока. На даху некомфортно, скажімо, м'яко. Виконуємо роботу, у нас немає. Якщо будемо чекати погоди, то ми ніколи не завершимо. Тому треба в будь-яку погоду підбирати можливі варіанти, як виконувати роботу і виконувати. Роботи тривають від самого ранку, і вони нелегкі. На кожній ділянці треба спочатку зняти стару черепицю, потім розкласти нову відповідно до візерунку, провести необхідні підготовчі роботи, прокласти спеціальну водоотримуючу плівку і тільки потім прикріплювати дахівку до брусів. Стара, виготовлена ще за радянських часів, визнана непридатною для використання. Але тим, що не побилося і не полущилося, сподіваються накрити стовпи на паркані. Нова ж дахівка виготовлена у Словаччині на австрійському заводі. Спеціально для неї запустили нову лінію виробництва. Черепиця фірми «Тондах». Вони в нас постачальники, вони робили, це спеціальне було замовлення, це не масово не йде в виробництво черепиці. Для них це було теж престижно на такий об'єкт виготовити черепицю. Супутні роботи планується ще утеплення горищного перекриття, грозозахист, підсилення ґрунтів і фундаментів. Ну і по ходу ще те, що буде, тому що частина робіт лишилася не обстежена, не визначені характер, метод, в силу того, що не могли. Зокрема, це хрест на вежі. От кріплення, розчистка, і оце будуть додаткові роботи, і є велика ймовірність, що там і позолота є на окремих деталях. Та не тільки на хрест споглядають реставратори. У резиденції треба укріпити фундамент, виробити проектно-кошторисну документацію на ремонт автентичних дверей та вікон. Тут вікон міряно-немірено, і тут не поставити металопластикові вікна, тут треба автентичні вікна, а це досить коштовно, досить непросто. Ну і, значить, якщо з цього боку, от на п'ятому корпусі, з цього боку вікна ще так більш-менш, то з того боку, з північного, з західного, звідки в основному дощі і вітри, то там вони, в поганому стані, треба їх край міняти. Це дуже багато і це теж досить коштовно. Досить коштовні затрати. Реставрація даху географічного факультету ЧНУ або 4-го корпусу вартує 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Та Степан Мельничук каже, є такі об'єкти, де тільки проектно-кошторисна документація вартує стільки ж. Наприклад, втрачена схема водопостачання та водовідведення. Щоразу сантехніки шукають, де протікає і куди потрапляє. Але принаймні тепер за дах вже будуть спокійні. Надія Величко, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».